Привіт всім! Ми сьогодні вас хотіли трошки поглибити в нашу атмосферу затишку. І тому знімаємо в цьому куточку і саме в такій обстановці. Дівчатка, вчора від вас прийшло дуже багато повідомлень про догляд за шкірою обличчя. Ви питаєтеся, як це робити, ви питаєтесь, як це роблю я. І я сьогодні коротко хочу розказати вам, як це все виглядає. Але перед тим хочу вам сказати самі такі важливіші моменти, про які ви дуже часто забуваєте. Якщо ви хочете мати красиву, здорову, доглянуту шкіру, ви маєте пам'ятати один. Ви маєте здорово харчуватися. Якщо ви будете їсти правильну їжу, не будете їсти цукор, хліб, різні кондитерські вироби, фастфуд, майонез і тому подібні речі, ви не будете зашлаковувати свій організм, а відповідно у вас на обличчі не буде вискакувати, не буде всяких нерівностей, плямок і тому подібних речей. Це по-перше. По-друге, ви будете постачати вашій шкірі потрібні їй вітаміни і мінерали. Без них шкіра красивою ніколи, на жаль, не буде. Дівчатка, другий пункт, про який я завжди вам розказую, це є вода. Обов'язково ви маєте пам'ятати про 40 грам на кожен кілограм вашого тіла, так як я вам завжди кажу. Чому? Тому що, по-перше, сама шкіра потребує вашої води, бо вона без неї буде просто суха, тьмяна така, без життя. А по-друге, всі ваші внутрішні органи, всі ваші системи потребують води. Якщо вони будуть обезводнені, почнуться всякі проблеми, хвороби. І це, знову ж таки, відобразиться на вашій шкірі. Вам це не вигідно. Отже, пийте достатньо води. Нашою найбільшою проблемою, як я вже вам сказала, на рахунок харчування, є шлаки. Тому вам потрібно регулярно робити профілактику глистів. Тому що вони зашлаковують наш організм, і як наслідок нас дуже сильно обсипає, і шкіра стає дуже некрасивою. Тому третім пунктом є позбавитись від глистів. Пункт номер 4. Дуже важливо є, якою косметикою використовуєтеся. По-перше, ви мусите придбати косметику відповідно до свого типу шкіри. А по-друге, вона має бути якісною і перевіреною. Це особливо дуже стосується тих дівчаток, кому вже біля 30-ки і трошки більше. Тим дівчаткам, яким тільки 16-18, в принципі, для них це ще не дуже сильно актуально. Але, дівчатка, хочу вам поділитися з вами своїм досвідом. Я взагалі стикнулася з косметикою тільки в 16. На жаль, тоді не було ні інтернету, ні іншої інформації, джерел інформації, які б мені підказали, що вартує користуватися кремами ще з підліткового віку, обов'язково. Тому що особисто в мене і так дуже суха і проблемна шкіра. І у 20 я почала дуже рано старіти, тобто шкіра почала ставати дуже старою. З'явилося дуже багато зморшок, вона отримала дуже багато пігментних плям, вона просто стала дуже неякісною. По-перше, тому що це спадково, а по-друге, тому що я за неї не доглядала всі ці роки. Тому, дівчатка, обов'язково користуйтеся кремчиками і взагалі користуйтеся класною, якісною косметикою. Ви можете прямо вже, а особливо ті дівчатка, які вже мають такий вік десь, як я і більше, почати вмиватися льодом, замороженим льодом з чаю ромашки. Я це особисто роблю, я так вмиваюся, він покращує стан моєї шкіри і я раджу це робити вам. Тим дівчаткам, які вже народили дітей, які не висипаються, які мають проблеми з мішками під очками, синяками під очками, є, дівчатка, дуже багато різних варіантів, як можна вирішити це питання. А є такі самі прості і самі дешевші, які використовую особисто я. От перший варіант.
Берете звичайну бульбу, трете її, ставите її, накладаєте її в бинтик і ставите під очка. Так, на 5-7 хвилин. Інший варіант, ви можете чай чорний або зелений заварити, намочити тампончик і поставити під очі на 20 хвилин. Або та сама історія з чаю з ромашки і шалфею, або ще один варіант є купити олію кісточок винограду і робити собі нею масаж під очками. Вона дуже класно допомагає, я особисто нею користуюся. І вона недорога. Ви мене просили дуже багато, щоб я вам показала, чим користуюся особисто я. Якщо можна, Ігорко, я хочу попросити, щоб ти підійшов до мене. Значить, дівчатка. Дивіться, значить, я користуюся кремчиками Artistry. Вони є достатньо дорогі. Але справа в тому, що, як я вже сказала, в 20 років у мене шкіра почала дуже сильно старітися, і в мене були реально великі зморшки. Я відколи я почала знайшла для себе Artistry, відколи ним почала користуватися цими кремчиками, вже останні кілька років в мене зникли ті зморшки, і шкіра реально помолодшала. Це щось таке для мене, як якась пластична операція. Неймовірно, але факт. Значить, нічний кремик отакий у мене Artistry. Сиворотка, у мене все падає. Сиворотка від Artistry Youth Extend. Кремчик денний Youth Extend. І кремчик для очей. Дівчатка, на рахунок кремчика для очей. Дуже важливо мати крем спеціально під очі. Не можна користуватися кремом загальним для цілого обличчя, тому що крем під очима, тому що шкіра очей є дуже делікатною, дуже тоненькою, потребує особливого догляду. Ще в мене є такий від Гідраве. Значить, систему Гідраве я теж мала, вона теж класна, але не настільки, наскільки Youth Extend, тому особисто я раджу вам Youth Extend. Ще сьогодні, не сьогодні, кілька днів тому прийшли нам вітамінки від Nutrilite. Нарешті прийшов мій біотин плюс С, про який я вам говорила в попередньому відео. Я вам вже сказала, що ви мусите здорово харчуватися, але додатково, якщо у вас є проблеми з шкірою і волоссям, вам вартує вживати біодобавки. Я особисто вживаю Nutrilite. Тому що він дуже добре засвоюється, і я впевнена в його якості. Значить, я п'ю додатково біотин плюс С, також Daily. Daily має в собі всі вітаміни, мінерали, які потрібно людині протягом одної доби. Я на собі вже їх пробую років 8 чи 10, я ними дуже задоволена. І я впевнена в цьому продукті. А також нам потрібен комплекс омега-3 кислот. Ще зразу вам покажу все решта, про що ви мене просили, тоді далі продовжу, що я вам хотіла сказати. Дівчатка, ви мене питалися про тоналку, якою я користуюсь. У мене є від Artistry Youth Extend також, але, на жаль, я нею не дуже задоволена, тому що вона мені робить ефект маски. А цього я не дуже люблю. Тому я її так використовую, але не дуже до неї задоволена, наскільки задоволена тими кремами. І одного разу я вирішила схалявити. В мене є ще один такий дуже класний продукт від Artistry, називається Exact Fit. Це такий звичайний кремчик, який так легесенько вирівнює вам тон, і при тому його незамітно на обличчі. Я просто в захваті від того продукту. Він не дуже дорогий, але просто неймовірно крутий. Я його дуже люблю. Але одного разу я повелася на банальну рекламу, грубо кажучи. Дуже багато дівчаток мені розказували про те, що кремчики BB мають чудодійну силу. Вони дуже гарно зливаються з вашою шкірою, вони вирівнюють тон, вони вирішують купу проблем. І багато це людей говорило, я це повірила, і я собі купила Garnier BB. Для чого я це зробила? У мене закінчується мій Exact Fit, і я вирішила зекономити. І
купити собі бібі. І тут я зрозуміла, що скупий платить двічі. Не рекомендую цей крем. Він мені не подобається абсолютно нічим, це просто викинені гроші на вітер. Якщо я вам сказала, що мій кремчик тональний від Artist Youth Extend робить ефект маски на обличчі, то цей від BB, це взагалі я не знаю, що він робить на обличчі. Тому це можна просто викинути в смітник, на жаль. Зразу вам покажу ще один засіб, яким я користуюся. Він є дуже класний, він коштує копійки в аптеці, Боро Плюс називається. Він вирішує дуже багато проблем зі шкірою, особливо якщо у вас є якісь, наприклад, ранки, будь-які проблеми зі шкірою, навіть деколи прищики, обмороження. Якщо у вас шкіра починає дуже лущити, з різних причин вона дуже багато всяких проблем вирішує. Не тільки з обличчям, взагалі проблеми шкіри. І для тих, у кого жирна шкіра, дігтярне мило. Дівчатка, особливо підлітки, воно класно вам вичистить шкірку, тому можете це пробувати. Ще мене питалися про мій гель для обмивання. Такий я собі взяла звичайний Dr. Family ніжне молочко для обмивання. Дешевий, простий, він мені цілком підходить, мені не треба ніякого іншого. Я ним задоволена. Це з моїх засобів, тим, чим я користуюся і чим раджу вам, я цим особисто задоволена. А тепер вернемося до догляду взагалі за шкірою обличчя. Справа в тому, що я вам говорила не раз про те, що потрібно робити контрастні душі для тіла, для того, щоб тонізувати свою шкіру. Та сама історія з обличчям. Для того, щоб ваша шкіра була в тонусі, робіть контрастний душ для свого обличчя. Воно буде робити щось таке приблизний ефект, як кубики льоду, про які я вам говорила, якими ви будете вмиватися зранку. Також я вам хотіла розказати на рахунок тоніка. Ви помітили, що у моєму щоденному догляді немає такої речі, як тонік. Всі дуже багато говорять про його користь, про те, як він внормовує кислотний баланс на шкірі, відновлює, і як він гарно підготовлює до нанесення косметики, і про те, як краще працює косметика на нашій шкірі після тоніку. Я його колись спробувала. Я цього не помітила, з того часу я більше тонік не використовую. Не знаю, можливо, я помиляюся, бо спеціалісти мають іншу думку, але це особисто моя. Якщо у вас був досвід користування тоніком, чи хороший, чи негативний, чи будь-який, я буду вам вдячна, якщо ви ним поділитеся в коментарях під відео. Мені самі цікаво, як він діє на вас. Дослідимо це питання разом. Дівчатка. Самі важливі пункти майже всі я вам сказала, а тепер лишились ще деякі, про які я вам досить часто говорю в своєму аску. Для того, щоб шкірка була бархатною, обов'язково робіть скраби. Скраб можна зробити двома варіантами. Можете собі купити будь-який скраб в магазині, і ним користуватися, а можете зробити його самі. Просто коли п'єте каву і залишається фуз, додаєте там 2 капельки оливкової олії і скрабуєте собі личко. Також маски. Бажано 3 на тиждень робити маски для того, щоб відновлювати шкіру вашого обличчя, для того, щоб вона була м'ягесенькою і наповненою корисними речовинами ще ззовні, крім внутрішнього пункту. В принципі, дівчатка, про сонце, я думаю, ви вже самі знаєте про те, щоб була шкіра красивою, щоб вона не була обсипаною, гарно чистить сонечко. Просто загоряйте, коли є сонце, коли є літо, весна. Старайтесь без макіяжу виходити і давати вітамін D своєму обличчі.
принципі, всі головні такі тези, моменти я вам сказала. З всіма запитаннями звертайтеся до мене в АСК, звертайтеся до мене в коментарях під Ютубі. Я буду старатися вам допомогти з вашими проблемами. Буду старатися, надіюся, допоможу. І ще хотіла поділитися з вами ще одною такою приємною новиною. Я знайшла місце, де роблять класні вишиванки. Так само от такі були запитання у вас до мене на АСКу. Я зараз у сукеночці вишитій від торгової марки «Скіба». Мені сьогодні зробили такий приємний подаруночок. Знаю цю марку, люблю тепер цю марку і рекомендую її вам. Там класні оригінальні речі. Якщо вам буде це цікаво і потрібно, можете звертатися, я вам дам контактну інформацію. З питань по догляду за шкірою обличчя, повторюсь, пишіть. Я буду старатися вам допомогти. Цілую, люблю вас. До нових зустрічей.